Масштабну оборудку викрили у США. У Каліфорнії ув'язнені поцупили з фонду допомоги безробітним близько мільярда доларів. До шахрайської схеми були залучені кілька десятків в'язнів із місцевих тюрем. Вони подали заявки на отримання допомоги через втрату роботи у період пандемії від 35 тисяч засуджених. І щонайменше 20 тисяч з них фонд задовольнив. За фактом розкрадання коштів порушили кілька справ. Водночас прокурори вважають, що повернути гроші навряд чи вдасться.